З 1849 року, а саме тоді в Миколаєві з'явилася перша пожежна частина, про займання вогню сповіщали такими дзвонами. Були каланчі, де чергували перші пожежні, і коли бачили в місті вогонь, у такий спосіб визивали пожежних. Пересувалися тоді пожежні на такому кінно-діжковому ході. Діжка, великий віз, запас достатньої води, ручні перші насоси і коні допомагали пересувати цей віз. Місто зростало і дзвону вже було замало. Тоді на вулицях встановили ось такі телефони. Стояли будочки, очікували. Передавали все дротами. Варто було тільки зняти слухавку апарата. Людину питали, куди необхідно їхати. Це те, що сьогодні роблять диспетчери. І після команди виїжджали пожежні. В часи громадянської війни пожежними в Миколаєві командував Михайло Свижинський. За його керівництва рятувальники пересіли з коней на авто. Коли залишились кинуті німецькі автомобілі, їх переобладнали ось у такі автомобілі АМО-15. Швидкість такого автомобіля була 15 км на годину. Але після кінно-діжечного способу пересуватися таким автомобілем було набагато швидше і зручніше. На цій картині художника Альфонса Жаба, написані у 1907 році, видно, що всі пожежні з вусами. В ту пору вуса використовували як протигаз. Коли починалася пожежа, з'являвся дим. Аби зайти до задимленого приміщення, пожежні мочили вуса, затикали ними ніздрі і спокійно йшли у цей дим. У кожної пожежної частини був прапор певного кольору та коні певної масті. Їх спеціально виховували, аби тварини не боялися галасу та вогню. Сучасні пожежні мають інше обладнання, методики та підходи до гасіння, але мають і забобони. Ніколи не начищаємо взуття перед заступанням на зміну. Одним із смішних моментів у нас є прийняття та звільнення зі служби – це обливання водою з пожежно-рятувального автомобіля. А також у нас прийнято не казати до побачення при дорозі з роботи. Рятувальники кажуть – всього найкращого та бажають один одному сухих рукавів. Марія Савицька, Валентина Гурова. Телевізійні новини Миколаївщини.